Він аварійний, але працює. Ось такі шматки бетону Шулявського мосту падають просто на пішоходів. Щоб повністю не валився, його укріпили металевими опорами. Наразі споруда має 4-й ступінь аварійності з 5. Шулявський міст побудували 50 років тому. З тих пір обмежувалося лише косметичним ремонтом. Значно погіршилося становище споруди в 2005 році. Тоді під мостом палав ринок. Вогонь пошкодив захисне покриття. Тому що знаєте, скільки тут пожеж було вже під цим мостом? Як був базар, як торгували чурки. От через то він і аварійний. Це по-перше. По-друге, він построєний в якому? В 73-му чи в 72-му? А зараз який? 2015. Потрібно було б зробити технічне обслуговування, відремонтувати його, тому що вже були тут проблеми декілька років тому. Ну, і ніхто цим не займається. Наприклад, там каркас є, але ніхто його не ремонтує. Девушка, у нас вся страна в аварийном состоянии. У нас все такое хозяйство, так что нечему удивляться. Понимаете, мы уже перестали удивляться. За 2 роки знову відбулася пожежа. Через це здувся асфальт, подекуди відпали величезні шматки бетону. Міст зачинили, планували капітальний ремонт. Олександр почав працювати тут якраз після пожежі. Каже, тоді встановили металеві опори. Більше міст не ремонтували. Я вже 6 років на ринку і ничего не происходило, никаких изменений. То есть, возможно, там что-то подкручивали, опоры укрепляли, но я этого не замечал. Вот как сделали после пожара, так оно все і стоїть. Також щорічно необхідно проводити закладення тріщин, а їх стає тільки більше. Через них руйнується сполучення окремих частин мосту, тому волога потрапляє на внутрішні металеві конструкції. Це призводить до пошкодження металу. На споруді з'являються так звані коричневі сталактити – ознака іржавіння арматури. Бетонні підпірки та плити просідають. З 2005-го чиновники відкладали реконструкцію моста на кожен наступний рік. Пояснювали це браком коштів. Проекти вже давно розроблені. Один з них передбачає будівництво нових з'їздів із мосту та знесення декількох будівель заводу «Більшовик». Коштуватиме близько 400 мільйонів гривень. Водночас інженер Віктор Петрук пропонує альтернативу – триярусна розв'язка з реверсним розподільчим кільцем. За його словами, це значно дешевше та ефективніше. 3,5 години ми їздили по саморегульованому рівню такої розв'язки. 50 розрахункових випадків перевірили, і після обробки результатів цих досліджень ми отримали пропускну спроможність від 19,5 до 23,5 тисяч автомобілів на годину. Вже визначили замовника реконструкції Шулявського мосту. Це комунальне підприємство «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд Києва». Ще в 2014-му розпочало розробку документації, оцінку майна заводу «Більшовик». Реконструкцію обіцяли розпочати в 2015-му. Наразі під мостом знаходиться ринок, паркуються машини, ходять люди. А поблизу розташована ще й автозаправка. Якщо споруда впаде, це загрожує потужним вибухом. Постраждають прилеглі будинки та станція метро Шулявська. Загинуть сотні людей. Які набати треба бити, аби звернули увагу?